Новенька ігрова кімната, затишний коридор. У Дніпровському центрі соцпідтримки «Мамине щастя» відремонтували дитячу. Обладнали її яскравими меблями та іграшками. У холі замінили стелю та оновили стіни. На це з міського бюджету виділили 334 тисячі гривень. Як живеться в центрі та хто туди потрапляє, бачила наша Галина Ізмайлова. Марія разом зі своїми трьома дітьми живуть у маминому щасті вже місяць. Сюди вони прийшли самі, з лікарні, після того, як Марію вкотре побив чоловік. Нині вона чекає на розлучення та припис про заборону кривднику наближатися до неї. Жінка працює, водить дітей до школи і дитсадка, спілкується з психологами. Тут я отримала захисту, в першу чергу, захисту для себе і для своїх діток. Тут я отримала необхідні на первое время продукты, и получаем мы их здесь постоянно, правовую защиту. И здесь я знаю, что мне не надо никуда бежать, срываться, что я здесь нахожусь в безопасности. Таких, як Марія, тут 13 жінок і їхні 23 дитини. Усього за 2021 рік у маминому щасті надали прихисток та допомогу 112 людям. Загалом мамам тут можна жити 9 місяців, жінкам без дітей – 3. Здебільшого це бабусі, які постраждали від власних синів чи доньок, каже очільниця центру Марина Зименкова. Говорить, мешканці тут забезпечені усім необхідним. Заклад отримав субвенцію державного бюджету у розмірі 1,5 мільйона гривень під державну програму протидії домашнього насилля. Придбаний телевізор, придбані дві пральні машини, придбані сушильні машини, повністю замінена меблі для кухні, придбано комп'ютерну техніку для працівників, придбано сенсорну кімнату, придбано кухонний посуд і кухонні машини, і блендери, і міксери. Здебільшого постраждалих сюди привозять мобільні бригади Дніпровського центру соціальних служб. Мобільні бригади за 2021 рік було здійснено понад 915 виїздів, надані допомогу громадянам. Більша кількість, це понад 600, це поступило від поліції. Але також є самозвернення громадян або звернення громадян на урядову гарячу лінію, а також є звернення, телефонують на спеціалізовані служби, які розташовані в кожному районі при центрі. У 2021 році від домашнього насильства постраждали 45 чоловіків, каже Анастасія Тищенко. У 2022-му у Дніпрі відкриють і денний центр соціально-психологічної допомоги із кризовою кімнатою на проспекті Нігояна, 3. Туди зможуть звертатися всі, хто страждає від домашнього насильства. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».